Повне об'єднання Європи без України неможливе. У цьому впевнений колишній президент Литви Валдас Адамкус. За його словами, литовці чи не найбільше підтримують євроінтеграційні прагнення України та лобіюватимуть їх. А розвитку країни мають домагатися усі представники влади, незалежно від політичних поглядів. Саме тому, каже він, в Україні просто необхідні непопулярні реформи, до яких тепер вдаються.